Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти історію, яка трапилась буквально 2 дні тому. На сайті Стражі Граничній є ця історія описана. В описі під відео ви знайдете посилання. Українець, якому 24 роки, вирішив зайнятися серйозним бізнесом, став на слизьку дорогу. При перевірці його автомобіля виявили мігрантів, які були без документів. Що йому загрожує, на скільки років, я зараз розповім, а вас попрошу в коментарях написати, чи погоджуєтеся з тим, і, звичайно, поставте лайк цьому відео, щоб просто більше людей про це дізналося і не хотіло таким займатися. Тому що це реально дуже проблемно. І людина зараз не знає, що буде робити, плюс ще й ув'язнення загрожує. Так от, ситуація. Українець, якому 24 роки, перевозив мігрантів автомобілем через територію Польщі в інші європейські країни. 3 мігранти сиділи в салоні, 3 мігрантів сиділи сховані в багажнику. На дорозі зупинили для перевірки документів, виявилося 6 людей мігрантів без документів, без нічого, нелегально перетнули кордон, а він їх перевозив. Йому зараз загрожує заборона в'їзду на територію Шенгенської зони 10 років. Плюс його депортують з Польщі, тому що Польща за такі правопорушення депортує. Плюс за організацію нелегального перетину кордону йому загрожує до 8 років ув'язнення. Тобто його депортують з Польщі, а далі українська судова система буде з ним розбиратися. Ось і все. Тобто людина свідомо йшла на це. Людина знала, що це нелегально, що це порушення законів Польщі. Та й не тільки Польщі, люба країна скаже, що це не можна так робити. Але він все ж таки погодився і зробив. Я зі свого боку скажу, що, звичайно, я таку річ не підтримую, і людина має за це бути покарана. Це неправильно, і люди, які на це йдуть, мають бути покарані. По максимуму. Я ще розумію тоді, коли, наприклад, українець, який приїжджає в Польщу перший раз, наприклад, і не знає, яким чином йому легально там працевлаштуватися. Не знає. Перший раз приїхав в Польщу, не знає законів, не знає умов і тому подібне. В агенції там десь йому лапші навішали, або роботодавець попався, якийсь такий слизький тіп. І сказав, що нічого не треба, ти працюй, я тобі заплачу. Такі люди ще можуть не знати і несвідомо порушити законодавство, тобто працювати нелегально. Десь там можна вибачити, тим більше, що Польща за таке не депортує. Але якщо людина нелегально перевозить людей, нелегалів, без документів, своїм автом, чи там винаймає це авто, вона знає, що вона робить. Вона повинна бути за це покарана, звичайно, якщо попадається, бо ж купа людей таким займається, а не попадається. Ось не пощастило людині. 24 роки молодий хлопчина міг би піти на любу іншу роботу, щоб себе забезпечити, але вирішив попрацювати нелегально і все. Порушив всі закони, які можливі. І зараз буде мати 10 років заборони в'їзду, депортацію, та й плюс ще невідомо, як там в Україні відбудеться суд, що йому там присудять, 8, не 8, подивимося, можливо, ця інформація десь теж вийде, то я про це розповім. Але зіпсував собі життя, насправді зіпсував собі життя, хотів легких грошей, так не буває. Потрібно йти шукати нормальну легальну роботу, щоб себе забезпечити. В Польщі можна знайти роботу. Та ви не заробите собі на яхту, чи не заробите собі на якогось нового Лексуса, але на життя точно заробите. Якщо будете дуже класно працювати, можете їх більше заробити. Це моя думка, я в Польщі був, працював, я знаю, що таке Польща, і як там треба працювати, скільки можна заробити. На життя можна. Друзі, діліться думками в коментарях, ставте лайки, робіть репости і підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякую Польщі та Європі за допомогу. Україна 100% переможе!